Окружна виборча комісія номер 129 розташована в адміністрації центрального району. Тут роздачу бюлетенів та канцелярії розпочали 18 липня, говорить член ОВК Володимир Лісняков. Ми розподілили обов'язки. Відповідно до цього розподілу кожен член комісії робить свої справи. Один видає канцелярію, от, зокрема я, інші видають бюлетні, треті видають посвідчення. Тобто всі займаються тим, що передбачено постановою, яку ми прийняли вчора. А вчора ми видавали комісіям дільничним Вітовського району, 41 комісія в Вітовському районі по 129 округу, вони всі отримали. І на сьогодні, на ранок, ми точно знаємо, що всі провели підрахунок бюлетнів, проблем не виникло, все нормально. Ну, кількість бюлетнів відповідає тому, що було передано нам від ЦВК, і відповідно ми передали на дільничні виборчі комісії. Комісія складається з 16 людей. Щоб отримати все необхідне для проведення голосування, членам дільничних комісій треба бути в складі 3 осіб. Після цього до дільниці їх супроводжуватиме поліцейський. Загальна кількість бюлетнів, які нам передали від ЦВК, по одномандатному округу, тобто це щодо кандидатів по мажоритарному округу, це 145 512 бюлетнів, а по багатомандатному округу загальнодержавному це 145 448 бюлетнів. Ну, нормально, ми порахували, всім вистачить. Станом на 13-ту годину бюлетені отримали 33 дільниці центрального району. Зразки виборчих бюлетенів розміщені на сайті виборчкому. Зокрема, в бюлетені по загальнодержавному багатомандатному округу 22 політичні сили. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.